Нарешті ми добралися до Буковелі і до снігу. Розкажи, що тут цікаве є на базарі. Є цимбали, скрипки, є доміно. Ціни з нашим Кривим Рогом це трошки завищені. Ну, скільки вам на одну людину приблизно вийшло? Ну, в середньому десь 3,5 тисячі доба. А чому тоді гриби дорожчі? А от питаннячко. Ця стоїть 6 тисяч, ця 8, а ця 5 тисяч. Свиню, купіть свиню, цю велику. А туристи є? Чи того Сьогодні року мало? було, але мало. Стріляють, вони сюди їдуть до нас, а вже і почали тут стріляти. Бо багато хто боїться їхати сюди. Чому? Бо ТЦК стоїть по дорозі. Алло. Не боялися. А не зупиняли вас ТЦК, ні? Людей десь 8% ще чоловіків от в селі, які мобілізували. Ну, такий процентів 30-40. Слякотно, холодно, противно. Але Карпати są прекрасні. Напевно, по задньому фону важко здогадатися, де ми зараз перебуваємо. Але це туристичний центр Прикарпаття Яремчі. І так тепер тут активно будують багатоповерхівки. Ще 2 роки тому цього будинку тут не було. Як і не було Макдональдса, який рік тому теж тут відкрився. І це єдиний в Україні Макдональдс в такому малонаселеному містечку. Зрозуміло, що в основному цей Макдональдс орієнтується на туристів і, очевидно, планувалося, що тут буде великий туристичний потік. Саме для того, щоб з'ясувати, як повномасштабна війна впливає на зимовий туризм в Карпатах та як живеться при цьому місцевим, ми відвідали гірськолижний курорт Буковель та легендарний Косівський ринок. Ми кожного ранку встаємо на 7 годину, піднімаємося витягом і відкриваємо трасу для людей. Готовлюємо загороджувальні сітки, знаки, дивимося, чи добре встановлені мати. Ну, все, що небезпечно на трасі, виправляє рятувальник. Ми приїхали в день. День? Ми будемо в день. А що буде в день? В день там вже всі будуть кататися. Цікавіше. Цікавіше? До речі, знаєте, зараз повітряна тривога. По цілій Україні. Працює величезна команда, яка готує схили, можна сказати, ще з вечора. 8:30 – це такий старт, коли вже має бути оголошено про готовність цих схилів. Перші гості вже біля турнікетів пробивають свої скіпаси і відправляються на городне катання. Вже люди кататись пішли? Ні, то щось. Це їдуть працівники, які працюють на верхніх станціях в закладах. Їх також піднімають витягом. На жаль, при погодних умовах, такі, які є зараз, ми не можемо повністю всю зиму функціонувати на природньому снігу, тому користуємось штучним. Є менші снігові гармати, такі стаціонарні, є більші. Їх є декілька сотень. Ми приїхали в Буковель на день не лише, щоб побачити штучний сніг, але й дізнатись, які ціни на катання і харчування цього сезону. Чи буває тут ТЦК і що думають курортники про доречність небюджетного відпочинку у час війни. Найпопулярніший шлях добирання на Буковель – це поїзд до Татарова. Звітом 20 хвилин можна сісти на автобус від Буковелю, вартість 100 гривень. І за 20 хвилин ви будете на місці. Вже на самому курорті можна скористатись щогодинним безкоштовним трансфером до підйомників, готелей та інших розважальних локацій, яких з кожним роком стає все більше і більше. Курсує з вересня місяця. Це вже так, що він вже з 1 вересня почав офіційно курсувати. З 10-ї години ранку до обіду автобус майже звідси іменно з першого парку автобус забитий. Аби не холодно людям було, прикриваємо двері. Це безкоштовно? Безкоштовно. А як ви робите? Рівно в годині відправка звідси. Кожної години в рівно. Бар Галіль Рондель, він фактично на початку в'їзду в Буковель. Дивимося, мій улюблений банош з бринзою шкварками 350 гривень, борщ 290, ціни класично буковельські. Вже з 7:30 ранку в центрі Буковеля працює ресторан. Його, до речі, тут позиціонують як демократичний, звати його Нумо. Мовляв, тут можна недорого поїсти і, зокрема, поснідати. Як шведський стіл. Зараз перевіримо, в принципі, наскільки можна тут поїсти вранці.
Словом, шведський стіл от коштує 425 гривень. І бери скільки хочеш, є нагетси, є омлет, до речі, там ще омлет, яєчня, сирники, млинці солодкі, бульйон, каша навіть, ну і омлет, так, овочі. І можна на 400 гривень, 30 гривень, 425, перепрошую, поїсти. Смачно. Якщо прийти сюди на обід, то в принципі мене не дуже вражають ціни на перші страви. Наприклад, грибна юшка з грибним яким паштетом додатково 220 гривень. Ми буквально позавчора в Яремчі грибну юшку брали за 150, але це був не ресторан, це було кафе. А якщо бограч, тут 295 гривень, порції великі 400 грам. І якщо ви захочете банош, це моя улюблена страва, то він коштує з бринзою 185 гривень, плюс шкварки, вийде 250, порція, сподіваюся, теж велика. Перекусити можна прямо тут на вулиці, наприклад, хот-догом 155, але є купа інших страв, картопля, деруни і так далі. Ну і глінтвейн обов'язково, звичайно, тут він 135 гривень. Добрий день, а у вас глінтвейн сухого вина чи солодкого? Напівсухе. З нового тут з'явився супермаркет і банально, щоб купити води, там коли щось поїсти, банан, можна не обов'язково йти в кафе. От банани зараз коштують 100 гривень за кілограм, водичка там 20 гривень. Ну, ціни нижчі, ніж на заправках, в принципі, бюджетненько можна перекусити в супермаркеті. – 20 хвилин тому оголосили загрозу повітряну по всій Україні. Загроза запуску того самого річника, але зрозуміло, що люди сюди приїжджають не сидіти по підвалах, у укриттях. В принципі, з тими людьми, що ми спілкуємося, багато хто, власне, взагалі на заходу України, і в них відчуття безпеки тут значно вище. І, звичайно, ніхто не біжить кудись ховатися. Ви звідки приїхали? З Миколаєва. А довго вже тут відпочиваєте? Ні, другий день. А на скільки днів приїхали? На 4. 4. Живете в Буковелі чи доїжджаєте сюди? В Ясеня живемо. Ясеня, бо там дешевше. Так, снігу хотілося побачити. За снігом їхали. І що б ви сказали, от дуже багато хто людей зараз тригерить, як не бачать щасливих людей в соцмережах, які відпочивають, катаються. От ви будете виставляти свої фотографії? Ну, насправді, військові, яких я знаю, вони навпаки кажуть, що люди, які виставляють фото, чи вони їм підтримують настрій і кажуть, що звичайно, йдіть відпочивайте для того, щоб хоч якось голову розгружати. І я відношуся до тих людей, хто каже, давайте робити вигляд, що ми живемо, а не бо забивати себе можна постійно. Так, я виставляла фотографії, показувала. Ви здалеку приїхали сюди? З Кривого Рогу. А ви перше в Карпатах відпочиваєте? Так. Чому ви вирішили нарешті приїхати в Карпати? Ну, вирішила маму привезти відпочити. А Буковелі ви теж перший раз? Як вам взагалі тут враження? Нормально. Чесно, нормально. Ну, ціни з нашим Кривим Рогом це трошки завишені, але це курорт. А де ви поселились? Діамант Вайт. Ну, якщо ми можемо поки ми собі дозволити, то треба відпочивати. Доки один раз живемо. В середньому ціни за номер у готелях на території Буковелю у високий сезон стартують від 3-4 тисяч на добу. Все залежить від рівня сервісу, наявності спа та включеного сніданку. Проте багато туристів зупиняються у сусідніх селах. Так дешевше. Звідки ви приїхали? З Дніпра. Я зі Львова. Зі Львова? Також Дніпро. Дорого? Бо всі кажуть, що тут дуже дорого. Хамна дорога. Ну, насправді, все дуже відносно. Можна знайти номер від 1000 гривень і до А ви безкінечності. шукали по букінгу?
Ми через фірму підрядну шукали ніби. Так, і ви орієнтували, ви всі троє разом живете? Ну, в одному готелі. Можна так сказати. А, ну, тобто, скільки вам на одну людину приблизно вийшло Ну, в середньому десь 3,5 тисячі доба. в доба? Так. І це без сніданку чи Це сніданку? зі сніданком. І що ви сказали людям, які кажуть, як можна їздити, відпочивати, в час війни тратити гроші, тому що треба всім сидіти вдома? Ну, насправді, Буковелі дуже відпочиває багато і військових, вони також носять свій. Плюс, типу, ми ж все одно тут тратимо якісь кошти, це податки, ми даємо свій внесок ніби. І, ну, тут, як дивлячись, з якої сторони взагалі можна дивитися. Це ж така ж сама історія, якщо ви підете відпочивати у місті десь. В кафе. В те ж саме кафе і так далі. Типу, це дуже може. По великому це типу те ж саме, просто це інший вид відпочинку. Це мені здається краще вже спорт, чим сидіти там десь у клубах. Найчастіше серед коментарів під відео з Буковелю можна прочитати таке запитання, де ТЦК. Місцеві працівники кажуть, що інколи ТЦК тут ходить, правда, не прямо буквально під підйомниками, а центральними вулицями, але поки що випадки бусифікації і якихось скандальних історій з ТЦК тут не було. Дуже скромне питання. Не боялись ТЦК? Та ні, ну нам 25 немає, так що в принципі ні, не боялися. А ви їхали на авто чи на поїзді? Ну, з Києва до Коломиї потягом, а з Коломиї тут уже зустрів нас рух на машині. А взагалі зупинялись ТЦК по дорозі? Не було блокпостів. Ну, потрібно змінювати обстановку, потрібно якось відволікатися від того, що нас оточує. І це все завдяки нашим військовим. Ну, я тут працюю, так що я тут постійно. Працюєте? Як вам тут працюється? Ну, працюється чудово. Все влаштовує, що робите? краєвид. Я сам працюю кухарем. А взагалі ви бачили колись тут ТЦК? Бо були такі чутки, що вже почали і тут ходити. Так. Ходять? А когось забирають чи таких Ну, випадків? я саме це не знаю, чи забирати, але чую, що... А вони ходять по кафе чи тільки по центральних вулицях? Це я теж не можу сказати. Але бувають. Вас ТЦК в Татарові не зустрічали? Ну, якщо б зустрів, ми б тут, скоріш за все, Ну, не не всі, спілкувалися. взагалі всі, ми їхали з колегами, всі, хто заброньований, чи там якимось тим чином, чи там військові, то вони їдуть. Всі, хто не заброньовані, просто не їдуть відпочивати. У вас є бронь або вік? Так, ну, тобто так. всі Там або бронь, або вік, або військові. Плюс я думаю, що сюди не попруться ті люди, які дійсно у них немає чи відстрочки, або вони не заброньовані, або вони не військові. Ну, типу, тут навіть можна побачити людей, які в мультикамі катаються. Типу, це точно військові катаються. А скажіть, будь ласка, а ви здалеку приїхали? Ви здалеку приїхали? А може це військова таємниця? Ви військовий? Ні. А можна спитати, ви не боялися, що ТЦК по дорозі буде зупиняти? І що? У вас ці документи, нічого страшного. Бо багато хто боїться їхати сюди. Чому? Бо ТЦК стоїть по дорозі. Та ладно. Не боялись. А не зупиняли вас ТЦК, ні? Не скажу. Добре. Коли в останній була в Буковелі, це, напевно, було 14 років тому. Тут було небагато місць, де можна було поїсти, але точно пам'ятаю, це кафе, це такий фастфуд, де на підносі тобі видають їжу. І тоді найбільше всіх вражали. Я і до того, як сюди приїхала, знала, що тут компот 50 гривень, і їм дійсно тоді коштує 50 гривень. Я спеціально зараз зайшла, хоч нам тут не дозволили знімати, але я хотіла подивитися, скільки коштує компот. І він досі 50 гривень. Тобто у нього стабільна ціна, але тоді долар, до речі, коштує 8 гривень. Приємно, що компот не дорожає. Борщ, до речі, мені здається, тут найдешевше в Буковелі 120 гривень порція. А взагалі тут береш піднос і можна брати все, що хочеш. Це коштує 79 гривень за 100 грам. Що таке категорія А, Б, С, Д? Це Д1, Д2 це дитячі, А, Б, С це дорослі. І більш хороші, новіші лижі, професійні, новіші прості і такі старенькі. А старенькі безпечно брати, якщо хочуть? Безпечно. Буде все добре. Безпечно. За 300 гривень можна... Раніше катались. Так. Тобто, в принципі, тут можна взяти лижі і за 300 гривень на день, просто вони будуть старіші. А новенькі, це цьогорічні чи минулорічні? Цьогорічні і є там більш такі професійні, якщо добре катаєтесь. На 750 гривень. Тобто разом зі скайпасом і лижами можна до 2500 вкластися в день. Правильно? Отже, цьогорічні ціни на скайпас – це на підйомники і на спуски. Це загальний на цілий день 1800 гривень. Якщо хочете покататись до обіду, не всім треба цілий день кататись, це 1350.
Можна покататися ввечері з 15 до 30 – це 700 гривень і 3 години 1100. Хто хоче все-таки дешевше покататися, буде ціна 1000 гривень, це ціна низького сезону. Треба, напевно, вже чекати весни, сніг тут обіцяють все одно, тому що його тут, як відомо, штучно насипають. На жаль, ми особисто траси не випробували. По-перше, не було на це часу, по-друге, мені не бажано ставати на гірські лижі з моєю давньою травмою коліна. Тож пішли досліджувати більш болючу тему. Я дуже давно була на Буковелі за цей час. Для мене майже тут все нове. Наприклад, така величезна будівля, цікава. Я думала, що це якийсь готель, а це повноцінний медичний центр, фактично повноцінна лікарня. Вона побудована не лише для того, щоб обслуговувати відпочивальників, які тут можуть травмуватися, а загалом обслуговує весь регіон. Йдемо на екскурсію і дізнаємося, які там ціни і що тут можна зробити. Цінова політика нашого підприємства є середньоринкова серед медичних закладів. В нашу цінову політику не є вкладено надзвичайно високий тариф. Ми тут проводимо будь-які обстеження, які потребуються для дитячо-дорослого населення регіону. Ну, якщо треба зробити КТ там хребта, поясний відділ, наприклад, яка ціна може бути? 1200 гривень поперекового відділу хребта. Тут ми робимо теж обстеження всім. Дивимося головний мозок, спинний мозок, всі відділи хребта. МРТ одного відділу хребта. Без контракту 2000 гривень. А оце з пацієнтом що трапилось? Лижник катався. Лижник катався, невдалий поворот. І надірвана зв'язка? Ну, в нього є травмування меніска і є вільна рідина в супрапапілярній сумці. Травмуються новачки чи навпаки професіонали, які просто швидше катаються, чи немає різниці? Тенденцією є низька культура серед катання. Тому що лижників дуже часто травмують сноубордисти. І, як правило, перші травми отримують люди, ті, які ще не зовсім підготовлені. Це рука. Цю краще не трогати, або врівняти. Давайте будемо розмовляти. Що з вами сталося? Що було? Та їхав на сноуборді і якось, типу, кантом як зацепився переднім. І полетів вперед, типу, на голову. Ну, ми самі з Хмельницької області. Хмельницької області. Ти ж треба красивим в кадрі ще бути. Хто є застрахований по скайпасу, по програмі «Подорожуй Буковель», вони від страхової компанії отримують гарантовані консультації лікуючого лікаря, рентген-діагностика. По факту встановлення діагнозу страхова компанія гарантує платежі для подальшого виконання тих чи інших маніпуляцій. Ключова річ, що страхова компанія гарантує доставку пацієнта в Надвірнянську районну лікарню або Івано-Франківську. На продовження лікування. Я не купляла собі, а він, я не знаю чому. Ну, так якось підійшов і каже, а чого ти не береш страховку? Я не знаю, каже, я собі візьму. Ну і повезло. Да. Наскільки приїхали відпочивати? Ну, 3 ночі, 4 дня. Це вже яка? Перша ніч була, другий день. Що плануєте робити в кінці відпустки? Лічитись. Дай мені, Боже, розуму купити тільки те, за чим я перейшла. Ну, насправді, я наразі нічого не планую купувати, бо на відомий Косівський базар на Франківщині ми приїхали з іншою метою. А мета – дізнатись від місцевих, як війна вплинула на їхнє життя та бізнес на туристах зокрема. Кажуть, що Косівський базар не один з найбільших в Україні, але я не бачу, що він дуже великий. Може, Він колись був за Союзу. Він був тут до площі автомати продавали, що хоче. Ну як продавали, так собі, незаконно, бо то так треба мати дозвіл. То був він. Він тепер теж великий, але все одно. Зараз я дам. Я маю 50-ку на то, що Я 40, я дам вам 550, дайте 400. А, давайте. А скільки у вас матір Божа? А з чого вона? З дерева? Ні, тут така паста їхня,
Вони Паста? так кажуть, вони кажуть паста, я не знаю. Бо оце все. То як на новорічна, знаєте, вони ставлять на коліду це. То шопка. Шопка, так. Шопку. То царі. А царі по чому? Та по 100 гривень. Все по 100 гривень. А це Йосип? А це 150. Добре, я візьму собі Марію. Косівська кераміка, глина, це все глиняні вироби. А чим особливі саме косівської кераміки? Оранжевий колір, рижий натуральний колір. Вона йде дорожче, бо вона йде полива, та як поливана, от так вони говорять, бачите? А це не поливана? А це йде оброблена віском, ляна олія і віск, і натуральний віск. Літр скільки? Дам за 250. А це 300? Так. Та смачно, білі. Ну, білі. І то закручені білі. На, я тобі Добре, теж ви даю. одні А ліжника не хочете? Ні, вже перебор. Ні, а я вам Зараз. дешево дам. Дуже дешево, тихо, бо навіть не чули мої сусіди. Бо скрізь лижники продають по 2000, а я продам вам за 1200. Це 1200? Так, ходи сюди. Бізнес упав, все попадало. Дивіться, тут базарів цей час, тут пройти не було куди. Зараз ноль, практично ноль. Раніше такі були натовпи людей. Натовпи людей. Люди не мають взагалі де. Молоді, тим більше, взагалі не мають де заробити. Хтось може практично повністю виживає. Туристи теж зменшилися. Більшість людей молодих всіх практично повиїхало, тому що вони тут робити не мають що взагалі. Нема не заробити ніде, ні роботи, ні устроїтися і так далі. А багато людей, десь скільки відсотків ще чоловіків от в селі, які мобілізували? Ну, якийсь процентів 30-40. 30 чоловіків відсотків мобілізували? Да. І десь так 30-40 виїхало? Так. Десь так само. І лишилося самі або буль-буль, або толку не є кого. Комики по 10 гривень, звичайно. Вже залишили небагато. Це хто робить? Ти робиш? Баба робить. Ну, ти кажеш, що... А ти з чим їх їш? Просто самі? Можна з пивом їсти. Пивом їсти? Зараз холодно. Але зараз холодно для пива. Його виготовляють з коров'ячого молока. Має робитися спелка сметана, збираєш у слоїк, сипаєш як пробуєш пальцем, мочиш пальцем у молоко, пробуєш воно солодке, що воно солодке, сипаєш у каструлю, підогріваєш, мацаєш пальцем, чи воно тепле, і даєш глегу з телячого жолудка. Глега з телячого. Глек. Жолудок мочить. Так, і 20 здачі. Так. О, і всі коники мені віддаєш. Ти молодець, бізнесмен гарний, все розказав гарно, всіх коней мені віддав. Гарний бізнесмен, природжений. Я не планувала купляти всіх коників. Розкажи, що тут цікаве є на базарі. Є цимбали, скрипки, є доміно, є різці, що різбити. О, вишиванки. Вишиванки, до речі, є теж. Йшли у полоніну вівчарі, собі грали там. А чому не дерев'яну? Були й дерев'яні. А чому відрізняється? Перший раз... Дерев'яну можна було поломити, Ага. а цю вже сучасніша. Тора стара, так, десь 70-80 років. Оця стоїть 6 тисяч, ця 8, а ця 5 тисяч алюмінію. Космацький кожушок. Це космацький кожушок? Так. А чому він особливий, що він саме космацький? Бо це отака у них була вишивка була. Скільки Це коштує? стоїть 20 тисяч. 20 тисяч. А його будуть реставрувати чи в музей такий беруть? Це так у музей беруть. Ага. Ви антикваром, так, торгуєте? Так. А якщо не секрет, де ви то берете? Ми ходимо горами і у людей купляємо в хатах. Закупляємо і тут на базарі в Косові продаємо. То пірці, то бивки, тарелі, хрести, вся гуцульський, всі антевтика гуцульська. Це рукавиці одягали на весілля. Так само і капчуриці. Це теж весільні. Це по столі одягали молоді. 4 тисячі і рукавиці 4 тисячі. Так, Ну це для тих, хто прям музей. Ну це для музею, так, звичайно. Носити такі шкарпетки до гріх. Так. То дорого. Тобівка. Що там, просто торба? Торба, так, тобівка називалася. А то є давна тобівка, гуцульська верховинська. Це 60 тисяч ця тобівка стоїть.
Ну, от кілограм чого у вас? Шинки скільки коштує? 280 гривень. Ага. А ребра? 150. Так, 800 пенсія, 720. Заплатити світло, газ, і я інвалід другої групи. Це можна прожити. Тому що ми тримаємо свинку, ти ріжемо, ти продаємо, бо треба купити. Якісь внуки є, чи щось внуці треба, зараз свято йдуть, коляда йде. Тим, що можемо вже себе обезпечуємо, аби продати другому. Це свині ваші? Так, ну А дорожче стало свиней тримати? Та дорожче стало. Ну, я купив зерно по 7, а м'ясо продай по кілограм, там, наприклад, по 180, по 200 гривень. Ну, то не вигідно. Це порівняно з минулим роком. Люди менше купують у вас? Менше купують. Менше. Менше купують, бо люди не мають грошей. І на війну треба дати, що дати ті треба. Купіть свиню. Цю велику. Ой, а чому чуть Мале б'є велике. Це типа, ці менші від одної льохи, а ці від другої льохи. Просто. То перше було ще таких, але 4 купили. І скільки їм тижнів? Цим 6 тижнів, а ці 2 місяці. Їх не їдять, їх кормять до Пасхи і на Пасху їх гризуть. Тобто якраз треба купляти перед Різдвом, щоб до Пасхи була добра свиня. Так, а скільки кілограм вона буде в результаті до Пасхи? Ну, 120-150. 1000, 1100, 1500. Таке більше вже 2000. Ну, а до повномасштабної війни скільки були? Тож дорогі корми. Та бери ту люку. Велику. У квітні були такі поросята 2800. А чому подешевіли? Не сезон. Сезон якраз навесні і до грудня місяця. Корми теж у 2 рази підросли. Підросли, а ціни падають. Так, бо того ж нема спросу. Попиту немає, ви мусите продавати за меншу ціну. Так, за меншу, бо того, що людей ціна менша трохи приваблює. А чому в грудні менше купляють свиней, ніж весною? Холодно. А, їх важко тримати. Так. Хочу 120 за 120 за когота? Так. А там було 250, а там 400, а у вас просто не маленький він, так? Так, маленький. Ага, а курка? Чи то все коготи? Одинаково. А є трохи, купляють люди, чи відчувається, що люди стали бідніші? Ніхто не купує. А чого? Не люди знаю. бідніші стали, чи ніхто не хоче займатися господарством? Люди не мають грошей. Не мають грошей. І скільки у вас зараз яйця? По 11, по 12. Домашні 11 гривень, а це влітку скільки було? Було 6-7. Ну, але менше несуться, наскільки менше? Тепер таки дуже менше. Раніше було 8-9, тепер є 3. 3 яйця в день? Ну а що, кури се полінили, кури старі молоді несуться, старі не несуть. А знаєте, зараз такий жарт є, що когут з куркою розвівся, тому так яйця, аліменти тепер платять, і тому яйця дорогі. Є 3-літрова, можу дати, є 600 гривень, таке 250, таке 400 відерко, таке вже 700 йде. Це 3 літри і це 3 літри. Але це їх пахне гриб. Ну, це бомбезно, понюхайте гриба. Супер. Супер. Це 600, так? Так, разом з банком вам дам навіть. А піднялися ціни того року порівняно з попереднім? Піднялися. Ну, рік тому 500 була банка чи дешевше? Було і 400, 450. А цього року вже йде від 500 і до 700, і навіть 800, але такий. Такий білий, який це білий, бачите? Ну, грибів було менше набагато, ніж минулого року. Того року було. А цей рік було більше. Того року було більше? Зараз було більше? Так. А чому тоді гриби дорожчі? А от питаннячко. Бо, розумієте, люди самі ставлять ціну, знаєте? Бо кажуть, що то дорожче, що то, а що мають бути гриби дешевше, розумієте? А я їду горами за 100 кілометрів в одну сторону, так? А пальне? А пальне, а машина б'ється, а дороги, це не асфальтом я їду. А мухомори, це люди лікуються ними? Так, це 3 літри 400 гривень. Мухоморі, Да. це рідно. А чого такі мухомори дорогі, їх багато? Всюди росте, то спеціальні Чуєте? мухомори? Да, є, то їх тяжко, бо тут є половину, то називається панцирний, він дорогий дуже. Ага, його Розумієте? важко знайти, він Його якийсь. важко знайти. І я його продаю, не як сказати, того, що його тяжко сушити, дуже. Ага. А туристи є? Чи того Сьогодні року мало? було, але мало. Того року Було. менше, ніж минулого туристів? Того року було більше.
А з чим пов'язано, що туристів менше? А дивіться, ну там стріляють, вони сюди їдуть до нас, а вже і почали тут стріляти, розумієте? А через ракети, що менше, бо тут вже ракети. Да. Тут у нас кілометрів 5 недалеко летіло. Да. Летіло, оце Да, недавно. люди бачили, да. Да. А оце, що вони вчора кидали там, взагалі тут від нас недалеко, то по 2 зараз. Збили над Космачем, впало ті уламки там, да, що верх зняло один, і там другий, що там пожежа була. Де ти їх набрав знову? Бали. Бали. Мотузок є газ. А ну. Беріть. Ого, дякую. Нам продали, виявляється, замість білих грибів якісь польські гриби і нас намахали. Кажуть, що така банка 100 гривень насправді коштує, нам за 250 продали. Вона хоче на святий вечір мамі привезти в Київ, а ви даєте нам кашу, гроші давайте. Не... Але ви 1250 платили, ну ладно.